Hello. З вами Green Forest, я Настя, викладачка англійської в цій школі, а зі мною всі відомі граматичні часи англійської мови. Сьогодні ми з вами візьмемо всі ці present perfect та future continuous і спробуємо їх по-справжньому зрозуміти. Ми подивимось на них не як на сухі граматичні правила, а поцікавимось, чому вони такі, які є, як вони такими стали і чому вони не страшні, а насправді дуже цікаві. Давайте побудемо для англійських часів такими собі психотерапевтами. Адже ніхто їх не любить і не розуміє. А ми з вами зараз їх зрозуміємо і полюбимо. Отже, зробіть глибокий вдих і видих та налаштуйтесь на англійську граматику. А щоб налаштуватись ще краще, поставте вподобайку у цьому відео. Впевніться, що ви підписані на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші суперкорисні і супертерапевтичні відео про англійську. Отже, поїхали. Поглянемо, які у нас взагалі є часи. Present. Ми бачимо, що тут у нас є такі форми теперішнього часу, як present simple, present continuous, present perfect continuous. І перший наш пацієнт – це present simple. Теперішній час, який ми використовуємо, коли говоримо про регулярну чи загальну дію. Наприклад, іноді я бачу її на районі. Sometimes I see her in the neighborhood. Тут у нас це дуже по-людськи. Я – I бачу see. А тепер давайте скажемо, вона іноді бачить Алекса на районі. Sometimes she sees Alex in the neighborhood. І, як то кажуть, почалося. Додаємо закінчення s, а в деяких випадках і навіть es. He watches. Але не поспішайте сварити англійську, бо винна в цьому насправді латина. Це вона передала у спадок англійській такі закінчення. Раніше закінчення були ще більш заплутані. А от сучасна англійська дещо спростила ті закінчення, і це виглядає ось так. I, you, we, they hate, he, she, it hates. Але навіщо ці правила, що десь просто S, а десь ES? Вам не прийдеться вчити це, якщо ви зрозумієте, чому так. Зараз саме час обійняти present simple та спитати. Сонечко, чому ти так робиш? І ви дізнаєтесь, що сонечко старається для людей, аби нам з вами було зручно вимовляти слова. Порівняйте. He watches. He watches. She dresses. She dresses. She washes. She washes. З правильним закінченням одразу так мелодійно, ще би так розслаблено почувається, так легко вимовляти, правда? То що треба сказати present simple? Правильно, варто подякувати, що після S, double S, sh, ch, x, o, double z не мусимо ламати щелепу, а використовуємо закінчення ES. От бачите, як ви до англійської з розумінням, то й вона до вас якнайлагідніше. Ну, а тепер питання. Why on earth do we need to use do and does when making a question or negation? Why, God? Why? Latin? You? Again? Латина тут ні до чого. В англійську використання додаткового дієслова для питань та заперечень прийшло з кельтської. І так само, як і в кельтській мові, скажене дієслово do бігало по колу і розмахувало руками. Згодом положення слів в реченні зафіксувалось, а дієслово «do» бігає тепер не просто по колу в паніці, а у справах, робить нам заперечення та питальне речення. Точніше, бігають. В парі. «Do» обслуговує «I», «you», «we», «they». «Does» бігає навколо «he», «she», «it». Такі от справи. I meet her every day. She meets me every day. My cat catches birds and bugs. I don't eat birds. Barbara doesn't like my dog. Do you like my dog? Does your dog catch birds? Зверніть увагу, що коли дієслово does обслуговує інше дієслово, то воно бере на себе всю роботу, включно з обов'язком тягти за собою закінчення s. Barbara likes my dog. Тут дієслово like має закінчення s. Does Barbara like my dog? Barbara doesn't like my dog. В цих випадках дієслово like може розслабитись і просто бути собою. Does – все робить за нього. Підсумуємо. Дорогий present simple, ми приймаємо тебе таким, який ти є, з твоїми закінченнями і з твоїми чудернацькими do і does.
Зрештою, вони роботящі і дозволяють основному дієслову відпочивати від закінчень. Далі давайте поговоримо з Present Continuous. Воно не може жити без дієслова to be та без закінчення ing. Означає воно дію, яка відбувається зараз. Саме зараз, в цю секунду. Ну, або зараз, в даний період життя. I'm talking now. I will text you later. Потім тобі напишу, зараз розмовляю. I'm learning how to play the ukulele now, so I can play something simple. Я зараз навчаюсь грі на укулеле, тож можу щось простеньке зіграти. В обох прикладах абсолютно окей сказати «зараз». Але ми розуміємо, що одне «зараз» – це прям «зараз», а інше – ну, типу «зараз», ну, типу приблизно цього року, чи щось таке. За що зазвичай хейтять present continuous? Так це за дружбу з дієсловом «тобі». Мало того, що воно не може визначитися з власною ідентичністю, то воно «is», то «are», то «am», то воно вештається на початок речення та назад. «Are you looking for something?» Отже, що тут відбувається в цій тусовці? Дієслово be дійсно часом має складний характер. Коли поряд є I, воно приймає форму am. Схищі it воно стає is. Ну, а з they, we, you воно стає are. I'm talking to him right now. He is waiting for us in the bar. We are parking. Crazy, right? Якийсь хамелеон. Але от за що йому варто подякувати, так це за те, що дієслово be працьовите та ініціативне. Коли треба зробити питання або заперечення, воно бере на себе всю роботу. Біжить на перше місце у реченні. Is he waiting for us in the bar? Або тягне на собі частку not. He is not waiting for us. Структура речення буде виглядати так. Noun plus be plus verb with ing ending. Be plus noun plus verb with ing ending. Noun plus be plus not plus verb with ing ending. З чим нам доведеться змиритись? З тим, що у present continuous дієслово ніколи не розстається з закінченням ing. Воно там як приклеєне. А також з тим, що be буде поводитись як типове be. Міняти свою форму та куйовдитись. Are you driving? I'm not driving. I took a taxi. We are waiting for you. Is Sally still working? No, she and Nick are driving here. Сподіваюсь, тепер вам легше прийняти present continuous та зрозуміти, чому воно так поводиться. Настала черга present perfect. Для того, щоб зрозуміти цей час, треба знати один факт про англійську мову. Всі дієслова в англійській мові поділяються на правильні та неправильні. Хоча, звісно, не дуже політкоректно заклеймити цілий клас слів словом «неправильні». Старомодні – може. Консерватори – напевне. Але прямо от щоб неправильні. Справа ось в чому. Як давня англійська пропонувала робити дієслово минулого часу? Міняли голосну прямо всередині слова. Swim – swam. Пізніше в германських мовах стали для цього використовувати дієслово «did», від якого і утворилось закінчення «ed». Cook – cook, did, cooked. Старомодні дієслова до сих пір не визнають закінчення і в минулому часі змінюють свою основу. Прогресивні дієслова, а їх більшість, не пручаються і спокійно додають до себе закінчення «ed». Для того, щоб зробити present perfect, нам треба have або has та дієслово. Але дієслово ми на вході обов'язково питаємо. То яке? Правильне чи неправильне? Якщо правильне, то візьміть своє смузі та закінчення ed і проходьте, будь ласка. Якщо неправильне, то вдягніть свій костюм номер 3 і проходьте. Є цілий список таких дієслів, у яких по 3 костюми. Наприклад. Go, went, gone. Drink, drank, drunk. Think, thought, thought. Ну, це Стів Джобс, у нього костюм 2 і 3 однакові. Для чого нам такий особливий час? Present perfect. Чи недостатньо було б одного минулого? Я поїв. Я одягнув шапку. Що тут неясного? Ні, бо цей час не про минуле. Ми використовуємо present perfect, коли говоримо про дії, які вже завершені, тобто відбулись, але, це важливо, на даний момент. Результат цих дій ми бачимо зараз. Похвалитись ми теж хочемо зараз. Факт завершення дії актуальний зараз. I have got a new job. А я отримала нову роботу. От нещодавно отримала.
і хвалюсь цим. Он воно, дивіться, яка крута. She has run a marathon. Вона марафон пробігла. Підкреслюємо досягнення, результат. Цілий марафон. Не 100-метрівку якусь. You have drunk 5 cups of coffee already. Та ти 5 кружок кави вже видав, воно дивись, тебе вже трясе. Ефект від дії у минулому спостерігається зараз. Давайте звернемо увагу на дієслово have. З ним треба уважніше. Коли в реченні маємо he, she, it, то має бути has. В інших випадках I, you, we, they have. Давайте спробуємо сказати англійською, що відправили йому вже сотню повідомлень. I have, бо has тільки з he, she, it, sent. Так, дієслово send відправляти, деяке у нас каже, що неправильне. Подивимось, які там у нього наряди. Send, send, send. Ще один Стів Джобс. Два однакових костюми. Беремо третій. Him a ton of messages. А якщо я хочу спитати, ти надіслала йому вже повідомлення? Я питаю про результат. Чи вже надіслала? Отже, це present perfect. Хто питання буде будувати? Have you sent him a message? Так, цю роботу на себе бере have, ну або has. Has he replied? Також ці чуваки, have і has, займаються запереченнями. Тягають на собі частку not. I haven't seen him yet. Я його ще не бачила. I haven't shown you the wedding dress. Я ж тобі ще не показала весільну сукню. Коли ми маємо справу з present perfect, то важливо стояти на вході і контролювати дотримання дрес-коду. Якщо I, we, you, they, будь ласка, пане have, проходьте. Якщо he, she, it, запрошуємо has. Якщо правильне дієслово, вдягайте тільки закінчення ed і проходьте. Якщо неправильне, просимо пана вдягнути костюм номер 3. І тоді у вас буде гарна вечірка у present perfect. Present perfect continuous. З назви цього часу можна здогадатися, що він поєднує в собі ознаки перфекта і ознаки continuous-а. They have been living in this neighborhood for 10 years. Вони живуть в цьому районі вже 10 років. Як будується речення у present perfect continuous? Have або has plus been plus verb with ing ending. Про have та has ми вже все знаємо. He, she, it has, I, we, you, they have. Що ми хочемо підкреслити, коли використовуємо present perfect continuous? По-перше, ми хочемо показати, що дія почалась в минулому, якийсь час тривала і продовжується зараз. Ось знайомий нам приклад. They have been living in this neighborhood for 10 years. Вони живуть в цьому районі вже 10 років. Тобто вже 10 років прожили і продовжують жити зараз. Також, якщо ми хочемо описати дію, яка тривала, щойно закінчилась, і ми бачимо її наслідки. She has been singing all evening and now she can't speak. Вона цілий вечір співала і зараз не може говорити. Те, що у неї болить горло, це результат тієї дії. Тобто вона так співала, що аж говорити не може. Також ми використовуємо цей час, коли у реченні вказано, що дія тривала якийсь час або до певного моменту. Найчастіше на це вказують слова for та since. He has been working on this book for 10 years. Він працював над цією книгою цілих 10 років. Звісно, вся робота з побудови питання та заперечення знову лягає на плечі have та has. Have you been working out? You've got muscles. Ти що, качався? Диви, які в тебе м'язи. Has she been crying? Вона що, плакала? Have you been working here since 2020? Ти працюєш тут з 2020-го? Ну і частку not вони теж за собою тягають в заперечних реченнях. We haven't been working on this project recently. Ми не працювали над цим проєктом останнім часом. I haven't been driving for a long time. Я вже давно не сідала за кермо. Отже, якщо ми хочемо підкреслити, що щось робилось, то використовуємо present perfect continuous. Не забуваємо правильно використовувати have чи has, а потім been та verb with ing ending. Спочатку це виглядає трохи складно, і хочеться сказати: ну англійська, ну за що? Але потім ви починаєте використовувати цей час на емоціях. От подивіться. I've been waiting for you for ages. Я 100 років тебе чекаю. Ну тут ніяк не підходить якийсь нейтральний минулий час. Тут у нас нерв, контекст, так би мовити. Або I've been living in this neighborhood since 2000. Я взагалі-то з 2000 року тут живу. Ну що, корисний час? Звісно, корисний.
Нам же треба підкреслити нюанс. Сподіваюсь, за таке можна пробачити цьому часу трохи складну форму. Худи-сюди, братан, Present Perfect Continuous, обнімемось. Адже ти поряд, хоч і не суперчасто, але й в найскладніші моменти. Поки ми не перейшли до пасту, давайте я також скажу, що вас може підтримати на шляху опанування часів та всієї англійської загалом. Це школа англійської мови Green Forest. Окрім того, що ми робимо для тебе ось такі відео про англійську, ми ще й навчаємо англійської в онлайн-групах. Ти можеш навчатися в Green Forest з будь-якої точки світу. А в описі до цього відео шукай посилання на пробний безкоштовний урок. А тепер переходимо до групи часів past. Past має також 4 часові форми – проста, тривала, перфектна та тривала перфектна. Всі вони допомагають нам переносити акценти з дії на результат, а також більш детально передавати події минулого. Past simple. Пам'ятаєте, ми говорили про правильні та неправильні дієслова? В простому минулому часі ми знову маємо з ними справу. Правильні, сучасні, прогресивні дієслова, які легко прийняли закінчення і ді. Та неправильні, старомодні дієслова, які до сих пір наряджаються у костюм номер 2 і костюм номер 3. В past simple їм буде потрібен костюм номер 2. Отже, past simple – це простий минулий час. Ми використовуємо його, коли ми говоримо про факти або події, що сталися в минулому. They visited Italy last summer. Вони відвідали Італію минулого літа. Перелічуємо послідовність подій в минулому. I woke up, took a shower and had breakfast. Я прокинулась, прийняла душ і поснідала. Коли в реченні вказано на певний момент минулого. He called me yesterday. Він зателефонував мені вчора. Подивимось на ці приклади уважніше. Ви можете визначити, які з цих дієслів правильні і сучасні, а які – неправильні і старомодні? Visited – woke up, took – had – called. Visited та called мають закінчення ed. Отже, це правильні дієслова. А слова woke up, took та had не визнають ніяких закінчень. Слово wake – прокидатись – має 2 костюми – woke та woken. Для past simple ми обираємо наряд номер 2 – woke. Take – брати, або в сполученні з shower – приймати душ. Теж має 2 костюми – took та taken. І ми знову беремо другий – took. Ну, а have має 2 однакових костюми – had та had. Тому I had breakfast. От і все. Тепер давайте згадаємо, яке дієслово колись допомагало утворювати минулий час. Пам'ятаєте, ми говорили, що колись минулий робили ось так – cook, cook, did. Так от, в питаннях та запереченнях ми до сих пір так і робимо. Використовуємо базову форму дієслова та did. Щоб сказати «я не їздив до Італії минулого літа», ми беремо did, додаємо not та використовуємо базову форму дієслова без закінчення visit. I didn't visit Italy last summer. He didn't call me yesterday. I didn't take a shower in the morning. А у випадку з питаннями did іде на перше місце. Але дієслово знову беремо без усілякого закінчення. У словниковій формі. Did you visit Italy last summer? Did he call you yesterday? Did you take a shower this morning? Did бере на себе всю роботу. Вона показує, що це минулий час, показує, що це питання або заперечення. Тому основне дієслово може лежати на шезлонгу і пити коктейль. Ну, так, трохи мішанина. Хто в костюмі, хто на самокаті, хто голий. Але в цілому нормальний час. Не так вже все і погано. Стоїмо, як завжди, на фейс-контролі. Правильним – іді, неправильним – костюм номер 2. У питанні та запереченні роздягаються всі, бо did прийшов. Past continuous. Ми з вами вже якось подружились з present continuous, правда? Пам'ятаєте, це «He is waiting for us in the bar». Він чекає на нас у барі. Чекає от прямо зараз. Тепер подивимось, як ми можемо сказати про дію, яка відбувалася так само в конкретний момент, але в минулому. He was waiting for us in the bar. Він чекав на нас в барі. Він був в процесі чекання. Сидів от і чекав якраз в той момент. Формула цього часу майже така сама, як і у present. Тільки дієслово be тепер має форму минулого часу. Was або were. I, he, she, it, was. Were you, they, were.
Отже, речення ми будуємо таким чином. Noun plus was or were plus verb with ing ending. Як ми пам'ятаємо, у continuous дієслова у нас ніколи не розстається з закінченням ing. Ну, бо просто жити без нього не може. They were waiting for us, but we couldn't call them. Вони чекали на нас, але ми не змогли їм подзвонити. Оскільки маємо тут they, то дієслово be використовуємо у формі were. All the students were dancing except her. She was crying in the bathroom. Всі студенти танцювали, окрім неї. Вона плакала у ванні. Тут бачимо, що студенти, тобто вони, were, а вона was. Життя past continuous було б значно легшим, якби не be. Бо мало того, що воно змінює свою форму, так ще й бігає по реченню туди-сюди, аби зробити запитання чи заперечення. She was driving when I called. Was she driving? She wasn't driving. Оскільки тут у нас she, то використовуємо форму was. Для того, щоб зробити запитання, was іде на перше місце в реченні. Решта залишається все як є. Зокрема, закінчення ing. Для того, щоб зробити заперечення, додаємо частку not до was. Ті самі правила, якщо у нас, наприклад, you, і ми використовуємо форму were. You were driving when I called. Were you driving? You weren't driving. Запам'ятайте два основних випадки, коли ми використовуємо past continuous. Перше – це коли ми описуємо тривалу дію у минулому, яку перериває друга дія в минулому. I was taking a shower when he called. Тривала дія – я приймала душ. Перервалась другою дією – він подзвонив. We were talking about him when he entered the room. Тривала дія – ми розмовляли про нього. Друга коротка дія – він увійшов у кімнату. Друга ситуація – це коли ми описуємо дію в минулому або кілька тривалих дій в минулому, які відбуваються паралельно. It was raining and I was running to my car. Падав дощ, тривало, та я бігла. Паралельна дія. I was having an online meeting and he was talking on the phone. Я мала зустріч і паралельно він говорив по телефону. Як бачите, нічого страшного. Past як past. Головне – правильно використовувати форми was або were та не забувати додавати закінчення ing. Past perfect. Перфектний час – це завжди про результат, про дію, яка завершилась. Якщо ми говоримо про перфектну форму у минулому, то це дія, яка завершилась в минулому, тобто нам важливо показати, що результат ми вже мали на якийсь момент в минулому. By the time I arrived, they had already left the party. We had completed the project before the deadline. I had sent him an email right after our meeting on Thursday. Отже, маємо таку формулу. Had plus verb with ed ending or third form. Добре, що тепер у нас просто had, який не змінюється. Але знову ми маємо справу з правильними та неправильними дієсловами. Пам'ятаєте наших прогресивних та старомодних друзів? Для past perfect нам буде потрібен костюм 3 для консерваторів та закінчення ed для дієслів хіпстерів. Ну, а для того, щоб зробити запитання чи заперечення, знову юзаємо had. Had you visited that restaurant before it closed down? Тобто, на момент у минулому часі, чи ви були відвідували той ресторан? Had you ever been to New York before that trip? До тієї подорожі в минулому, чи ти вже бував у Нью-Йорку? We hadn't been to that part of the city before that day. Ми не бували в тій частині міста до того дня. I hadn't heard from him in ages, and then he called. Я не чула нічого від нього давно, аж раптом він подзвонив. Ну, як бачите, нічого аж дуже складного. Симпатичний час, хед всю роботу бере на себе, знай тільки дієслова сортуй. Правильне, неправильне. Правильне, неправильне. Past perfect continuous. От на що б поскаржився past perfect continuous своєму терапевту? Як гадаєте? На те, що він не може визначити, що важливіше – процес чи результат. Не може бідолаха визначитись. Ну, давайте подивимось. I had been telling this the whole meeting before he even shared that slide. Я про це всю зустріч говорила, навіть ще коли він не показав слайд. Маємо тривалий процес. Говорила. І показник, що аж всю зустріч. До певної точки в минулому, до того, як він показав цей слайд.
The grass was wet because it had been raining. Результат у минулому – трава була мокра, бо йшов дощ. Процес у минулому. I was tired because I had been exercising. Ефект у минулому – я була змучена, бо я тренувалась. Тренувалась так довго і інтенсивно, що аж була змучилась. Як і в попередньому часі – past perfect. Тут запитання та заперечення ми теж робимо з допомогою had. Had you been running when they took a photo of you? Ти що, побігала добряче, коли вони тебе сфотографували? Ну, наприклад, чому ти такий червоний на фото? You hadn't been working there so long then. На той момент ти не працювала там так довго. Що ж, обнімемо past perfect continuous та скажемо йому, що все важливо. І результат, і процес. Future. Я впевнена, що вам дуже сподобається майбутній час. Це взагалі не час, а котик якийсь. Бо там є роботяжка Will, який робить все-все, і при цьому немає мільйон особистостей, як деякі. Почнемо з простого. Future simple. Простий майбутній час. Буду щось робити. Використовуємо will та смислове дієслово. I will call you later. We will have a meeting next week, I guess. I'm sure she will text you the address. Ми говоримо так, коли щось відбудеться в майбутньому, і ми часто використовуємо саме future simple з такими фразами як I think, maybe, I believe, I guess, I'm sure, perhaps та інші такого ж типу. А заперечення і питання Will робить сам. І нам не треба нічого додавати та запам'ятовувати. Ну клас же. Will she text us? Will he meet us? I think she won't come. I won't tell you this, it's a secret. Я не впевнена, чи потрібен насправді future simple терапевт. Його і так всі люблять, бо він, ну, просто мяу. Future continuous. Чи знаєте ви таких людей, кому дуже треба все контролювати? І знати, напевно, що буде відбуватись у кожну наступну хвилину? Їм, напевно, особливо важко, коли майбутнє невідоме та туманне. От і Future Continuous теж потребує нашої підтримки, бо він про те, що буде відбуватись у конкретний час в майбутньому. Божечки, ну кому зараз доступна така впевненість? Ну, але іноді все ж таки ми використовуємо тривалий майбутній час. I will be driving, so I'm afraid I will not join the meeting. Я не зможу приєднатись до зустрічі, бо буду за кермом. Буду вести машину саме в цей час у майбутньому. I think I will be working late tonight, so yes, you can call me. Можеш дзвонити, я все одно буду допізна працювати. Буду працювати саме в цей час у майбутньому. Ми вже трохи знайомі з тим, за яким принципом утворюється тривалий час у теперішньому. Це be plus verb with ing. У минулому was a verb plus verb with ing. А в майбутньому у нас буде will plus be plus verb with ing. Увага! Be в цій формулі ніяк не міняється. Все за нього робить will. Заперечення і запитання теж робить він. Will you be waiting in the hall? Ти будеш на нас в холі чекати? I won't be sleeping at this time. Я не буду спати в цей час. Цей час використовується не так вже й часто, бо наскільки часто ми можемо знати на 100%, що буде у якусь конкретну мить у майбутньому? Отож. Набагато частіше ми обіцяємо, що щось зробимо у майбутньому. Тому в'йо до майбутнього перфектного. Future perfect. Як вже було сказано, цей час про результат в майбутньому. Улюблений час школярів та студентів. By tomorrow I will have finished reading the book. Я дочитаю книжку до завтра. She will have graduated from university by next year. В наступному році вона вже випуститься з універу. By the time you all arrive, I will have finished cooking dinner. Та поки ви приїдете, я вже закінчу готувати. Та і з'їмся. Формулу будуємо так. Will plus have plus verb with ed ending or third form. З плюсів. Will не міняється, have теж не міняється. З мінусів. Знову ці неправильні дієслова. Прогресивні із закінченням ed. Консерватори в костюмі номер 3. Подивимось, як робиться заперечення та питання. Will you have finished your work till 6? I won't have done the task till Wednesday. Як ми бачимо у запитанні, will іде на перше місце у реченні, а have не змінюється. Так само і заперечення. Will приєднує частку not,
I have – відпочиває. Використання цього часу сильно залежить від контексту. Коли нам, ну прям конче потрібно підкреслити результат, тоді ми беремо Future Perfect. А так можна і простий майбутній брати. Future Perfect Continuous. А тепер увага! Знаю, відео довге, всі втомились, але це вже остання часова форма, яку ми розглядаємо. Значить, коли ви хочете сказати щось на кшталт, наступного місяця буде вже 3 роки, як ми тут живемо. Або завтра буде вже рік, як я тут працюю. Тоді тобі потрібен Future Perfect Continuous. Цей час означає, що в якийсь момент в майбутньому буде вже певний довгий період, як ця дія триває. By next month, I will have been working at this company for 5 years. She will have been living in London for 10 years by the end of this year. От де насправді потрібні ваші співчуття. Так це тут. Цей час, напевно, сам не розуміє, хто він і що він. Тобто, я пропрацюю в цій компанії вже 5 років на момент в наступному місяці. Але є й хороша новина. Запитання і заперечення знову утворює will. А ми більше нічого не міняємо і не робимо. Якщо у стверджувальному реченні у нас формула ось така will have been verb with ing, то у питальному will you have been working here for 5 years? Will іде на перше місце і нічого більше не змінюється. Have так і лишається, been теж. Ну і ясно, що ing закінчення теж буде завжди дієсловом. You won't have been traveling for 10 years next month. У запереченні частка not додається до will, а все інше залишається незмінним. Тепер давайте обнімемось всі разом. Бідолаха Future Perfect Continuous цього потребує. Вітаю вас, друзі! Ми змогли! Ми розглянули всі часові форми, які існують в англійській мові. Ми трохи занурились в історію виникнення деяких незручностей в англійській граматиці, вислухали, які проблеми мають ті нещасні часи, всіх пробачили та обійняли. Будьте поблажливі до англійської граматики. І пам'ятайте головне – не мова виходить з граматики, а граматика з мови. Беріть конструкції та правила з контексту, запам'ятовуйте реальні випадки використання часів, і тоді вам буде набагато легше. Тепер ви маєте уявлення про всі часи, отже, ідіть у реальне мовне середовище, у фільми, книжки, соцмережі та пісні. Та беріть приклади звідти.